Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, і про події четверга дивіться у випуску. Карантин жорсткіше, перевірок більше. У Дніпрі штрафують тих, хто не носить маски у громадських місцях. Дихай вільно. На Дніпропетровщині стартував місячник легеневого здоров'я. Стажування за кордоном та гранти на втілення проєктів. Дніпрянам пропонують долучитися до освітньої ініціативи. 18 медалей і перше загальнокомандне місце. Юні спортсмени Дніпропетровщини повернулися з чемпіонату України із кульової стрільби. Весняний авітамінос. Як зміцнити здоров'я та покращити самопочуття? І тепер про це, і не тільки, більш детально. Засніжений березень на Дніпропетровщині за останню добу випало до 8 сантиметрів снігу. Через негоду в аеропорті Дніпра затримували вильоти через засніжену злітно-посадкову смугу. Пасажири чекали кілька годин, допоки працівники розчистять сніг. На вулицях міста на дорогах працювали комунальники, задіяли 60 одиниць спецтехніки. Як повідомляють в міськраді, на дороги міста висипали понад 400 тонн комбінованої суміші та 30 тонн солі. Наразі за вікном плюсова температура. У п'ятницю також очікується сніг із дощем. Температура в день 7-12 градусів тепла, вночі від мінус 3 до плюс 2. Дуже хочеться весни, щоб вона швидше прийшла к нам. Ждемо. Як вам сніг 25 березня? Ужасно. Хочеться сонця. Хочеться, щоб на вулиці було тепло. Кажуть, у природи немає плохої погоди. Любой радується. І сніг 25 березня нормально? Ну, бувало і в апрелі сніг. Совсем недавно, ще був 20 або 25 апреля, года 4 назад. Постраждали водій та пасажир, а діти порозбивали носи. На трасі Харків-Перещепине у Дніпропетровській області зіткнулися «Мерседес» та мікроавтобус «Форд». Останній перевозив вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з тренером. ДТП трапилось за 3 кілометри до роздоріжжя Перещепине. Водій іномарки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з мікроавтобусом. Двоє 11-річних хлопців скаржилися на забої, однак госпіталізація їм не знадобилася. А от 44-річного водія та 32-річну пасажирку «Мерседеса» відправили до Новомосковської лікарні. У чоловіка забій грудної клітини, у жінки забої м'яких тканей голови. Іншої патології, яка потребувала госпіталізації постраждалих до закладу, виявлено не було. Дані рекомендації і постраждалі відправлені під нагляд сімейного лікаря. Україна побила черговий антирекорд за кількістю хворих та померлих від коронавірусу. Їх найбільше за добу з початку пандемії. В Україні виявили понад 16 тисяч нових ковід-заражень. За даними МОЗ, найбільше у столиці Одеській, Житомирській, Львівській та Хмельницькій областях. Ще 362 українця не змогли побороти вірус за добу, що минула. Це найбільша кількість смертей від ковіду за час карантину. На Дніпропетровщині коронавірус теж набирає оберт. Минулої доби інфікованих 892 мешканця регіону. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше захворілих у Дніпрі – 349. Карантин жорсткіше. Перевірок більше. У Дніпрі від сьогодні громадські місця, транспорт, магазини та ТРЦ перевіряють 8 мобільних груп. У них поліціянти, муніципальна варта, представники департаменту транспорту та фахівці Держпродспоживслужби. Слідкуватимуть, щоб у трамваях та маршрутках усі були у масках. У крамницях дотримувалися дистанції, користувалися засобами індивідуального захисту та антисептиками. У рейді побували і наші журналісти. Гурба перевіряльників та журналістів прямує інспектувати, як дніпряни убезпечуються від коронавірусу. Цей парубок втрапив на штраф. За те, що ходить магазином без маски, заплатить щонайменше 170 гривень. Я був в Алаклаві. Німа була клава, дівочки я дав. Це добре. Ну, зараз до вас підійдуть працівники поліції. Купіть.
Найчастіші порушення відвідувачів ТРЦ – недотримання дистанції та ігнорування маскового режиму, говорять представники Держпродспоживслужби. Я питаюся вас обійти, ви самі ко мені підходите. Я так за дистанцію держу. Ні, знаходження в громадських приміщеннях, будівлях, спорудах, відповідно до карантинних заходів, без вдягнутої маски, тягне за собою адміністративну відповідальність. Я понял. Зеленскому привет. Спасибо за карантин. А по чому тут Зеленському? У нас по всьому світу карантин. Да. І Авакову теж спасибо. Чіткий мужик. Я тут ходив в маски постійно? Ні, тільки в громадських приміщеннях. Тільки в громадських приміщеннях. Так, приміщеннях і споруда. Добрий день. Чому без маски? Чому у торгівельному центрі стільки люду без масок? Питання до охоронців. Чоловіка зберігають. Так я не можу пустити чоловіка. Ви зобов'язані. Чоловіка оскорбляють. Я що мені? На коліні стане? Та скільки можна звати? Таким перевіркам продавці не раді. Я проти. І що ж ти так покивати покупателі? А у спеціалістки Держпродспоживслужби претензії до адміністраторки. Нам не можуть показати, як проводиться прибирання якісно кожні 2 години поверхні і підлоги. Ні дезінфектантів, ні миючих засобів, ні прибирального інвентаря ми не бачимо. Відтак складає протокол. Проте адміністраторка опирається, не надає персональні дані. Тож доводиться просити допомоги у поліціянтів. Ви особисто порушили пункт 2, а саме перебування без документів. Такий супротив доводиться долати у 10% перевірок, говорить Наталія Горіла. Через посилення карантинних обмежень такі рейди у Дніпрі проводитимуть частіше. Це і Держпродспоживслужба, і комунальне підприємство муніципального варта. І зрозуміло, що і на поліція мають право складати протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення і накладати штраф на громадян. Тим, хто потраплятиме на очі мобільним бригадам без маски, доведеться платити від 170 до 255 гривень. Галина Гусак, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». 25 березня з Китаю до України відправили першу партію вакцини CoronaVac, яку виготовляє китайська компанія Sinovac. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, у цій партії буде 200 тисяч доз. Загалом Україна має отримати 1 мільйон 915 тисяч доз. Їх доправлять пізніше. Як повідомили в посольстві України в Китаї, цей препарат пройшов всі етапи клінічних досліджень. За українським законодавством вакцина ще має пройти лабораторний контроль. Він може тривати до 10 днів. «Дихай вільно» – на Дніпропетровщині стартував місячник легеневого здоров'я. Акція до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Продовж декількох місяців жителям області пропонують здати аналізи на різні інфекції та отримати консультації лікарів. Усе, аби привернути увагу людей до власного здоров'я. Більше про акцію знає наша Дар'я Пшенична. Хвороба, про яку не слід забувати. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, третя частина людства інфікована туберкульозом. Щорічно на планеті виявляють майже 10 мільйонів, які вперше підхопили цю недугу. Щодня від туберкульозу помирають майже 5 тисяч людей. Аби підвищити рівень обізнаності населення про хворобу та провести своєчасне обстеження, на Дніпропетровщині стартував місячник легеневого здоров'я. Таня, туберкульозом не боліє? Ні. Контакт, родственники, знакомые, из того, что знаете, туберкулезом никто у вас не болел? Нет, никогда не болел. Когда вы последний раз проходили флюорографию и рентген? Где-то в сентябре месяце было. Пан Константин півроки тому перехворів коронавірусом. Жаліється, відтоді докучають за духа, кашель та слабкість у тілі. Аби не ризикувати, вирішив обстежитися. Я приїхав, ну, узнав по акції, що можна пройти, пройти аналізів здати. А тут воно все безплатно. Тобто от я вирішив проїхати, провіритися. Для себе, так як болів цим коронавірусом, і от вирішив, може бути, все ж буває в житті. Окрім тесту на туберкульоз, у рамках місячника здоров'я кожен охочий може перевіритись на ВІЛ, гепатит С, коронавірус або ж зробити кардіологічні та терапевтичні обстеження. І усе це абсолютно безкоштовно. Результати за кілька днів. В телефон можна отримати інформацію, з чим можна прийти, якщо є дополнительні дослідження, рентгенологічні, є якісь аналізи. Якщо ні, ми можемо провести всі дополнительні обслідування тут у нас. Первично вони приходять в регістратуру, обращаються, і регістратор
каторга, с какими проблемами они к нам обратились. В дальнейшем мы, регистратор уже урегулирует, куда он идет, к узкому специалисту, к семейному врачу, если это есть необходимость, к фтизиатру. Виявити недугу завчасно – це найважливіше, говорять лікарі. У період місячника це можна зробити на базі медзакладів у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді та Кам'янському. Коли в нас на дворі буде хоч така сприятлива температура, ми ці акції будемо влаштовувати на виїзді в ОТГ, в районах, в містах нашої області. І охоплені такими акціями до, можливо, червня, можливо, серпня. Ми вже так плануємо. Охоплені будуть всі міста і райони нашої області. Першого ж дня до акції долучилося майже 300 людей. Триватиме вона до 30 червня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському перевірили діяльність аварійно-рятувальних служб. Таку інспекцію представники комісії з Києва проводять по всій Дніпропетровській області. Дісталися і Кам'янського. У міськраді провели засідання із представниками комунальних служб, після чого перейшли до самої перевірки. За її результатами складуть акт про стан цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки. Документ передадуть до Кабміну. Приїхали в місто Кам'янське для того, щоб вивчити організацію роботи щодо забезпечення цивільного захисту, покращення пожежної безпеки і техногенної безпеки безпосередньо в місті. Ми виділяємо кожен рік із місцевого бюджету фінансування для підтримання матеріально-технічної бази. Крім того, в цьому році ми вже робимо проект по строительству отдельного подразделения на левом берегу, чтобы там у нас была пожарная часть, потому что левый берег у нас фактически не имеет своего отделения пожарной части. Стажування за кордоном та гранти на втілення проєктів. 26 березня у Дніпрі відкриється Дім Європи. Це тимчасовий простір, де розповідатимуть про європейські можливості та проєкти. Програма орієнтована на представників культури та креативних індустрій, освіти, соціального підприємництва, медицини, медіа, кажуть керівники проєкту. Городяни зможуть відвідати дискусії, кінопокази, вечірки, а на 16 травня запланований House of Europe фестиваль. Заходи проходитимуть у Центрі сучасної культури, що на Крутогірному узвозі. Ознайомитися із їхнім графіком можна на сторінках проєкту в соцмережах. Уся ця низка заходів буде підігрівати інтерес до нашої такої найважливішої, найбільшої події – це House of Europe Festival, міжнародний фестиваль креативності, підприємництва та інновацій, де ми, як House of Europe, а також наші партнери, Центр сучасної культури в Дніпрі, створимо платформу, майданчик для взаємодії між українськими та європейськими професіоналами, в першу чергу в секторі культурних та креативних індустрій. Ми фінансуємо гранти, які дають можливість реалізувати собственні проєкти в місті з колегами з Європейського Союзу. Наприклад, гранти для мобільності, щоб путешествувати в Європейський Союз, зв'язуватися з колегами, представити свою роботу і робити стажування в організаціях в Європейському Союзі. Локдаун не за горами, отже, фахівці підприємств великих компаній та маленьких змушені будуть знову працювати дистанційно. На передовій – лікарі, аптекарі, банкіри та фахівці підприємств харчової промисловості, а ще – листоноші. У будь-яку погоду, незважаючи на епідемію та ситуацію в Україні, вони вчасно доставляють пенсії, кореспонденцію, бандеролі про фахівців, що на передовій життя. Далі у сюжеті. На електронну пошту щодня можна отримувати десятки та навіть сотні листів. Утім, без звичайних листонош не обійтися. Вони щодня доставляють бандеролі та кореспонденцію і працюють у звичайному графіку навіть під час локдауну. Шелест свіжої преси та конвертів Тамара Іванівна слухає щодня 40 років поспіль. Ну, отакі пачки я беру. Ну, така.
Така приблизно. За будь-якої погоди Тамара Іванівна поспішає вчасно доставити кореспонденцію. Раніше носила свіжу пресу та листівки тричі на день. Зараз переважно бандеролі з Китаю, пенсії, платіжки за комунальні послуги та рекомендовані листи від поліції, банків та фіскальних органів. Дуже багато було відкриток ми носили. Писем і газет дуже багато. Робочий день починався в 6 ранку і до 7 ми робили через день. Ну, була трьохразова доставка. Ранні газети були, ми носили, в обід і вечірка. Зараз кореспонденції стало менше, однак територія, куди її треба розносити, збільшилася. Тамарі Іванівні щодня доводиться обходити 14 багатоповерхівок. У деяких її чекають з нетерпінням і не лише заради пенсії, а тому, що без гарного співрозмовника важко. Вона спішить, вона все в роботі. Другий раз думаю, дощі де, коли пенсія. Тільки подумала, дзвонить. Поки сотні офісів, підприємств та виробництв під час локдауну працювали дистанційно, листоноші виконували обов'язки, як і раніше. У масках, рукавичках та з антисептиками вирушали тими ж маршрутами, щоб доставити городянам пресу, а комусь і подарувати позитивні емоції. Період карантину, що додавалось поштальйонів, це вони почали розносити посилочки до 2 кілограм. Тобто це і міжнародні, і внутрішні посилки, щоб клієнти менше посещали відділення в період карантину. Вони вже от на протяжені всього цього року карантину, вони носять посилки на дому до 2 кілограм. У селах та містах Дніпропетровщини зараз працює понад 1500 листонош. Найстаршому співробітнику майже 80. Молодь, кажуть, довго не затримуються у професії, шукають інші можливості для розвитку. У місті знайти фахівця на вакантну посаду листоноші значно складніше, ніж у селах. Там працюють поштарі, перевірені часом. Утім, у великих населених пунктах також бувають шанувальники професії. Одна з них – Тамара Іванівна, яка любить свою справу і не лякається ані складнощів, ані вірусів. Та впевнена, хоч електронна пошта працює швидше, але надійніше тільки звичайна. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Синдром відкладеного життя. Так фахівці називають психологічний феномен прокрастинацію. Цей день відзначають по всьому світові 25 березня. Прокрастинація – це постійне відкладання справ на потім. Але психологи зауважують, не варто плутати її зі звичайними лінощами. Ледарі не відстрочують справи, вони не роблять їх взагалі. До того ж, не відчувають через це провину, тривогу, сором і навіть страх. На відміну від прокрастинаторів. Схильні відтерміновувати виконання завдань люди творчих професій, кажуть спеціалісти, а також школярі. Маленький человек, он еще, ему еще трудно дается саморегуляция, поэтому здесь должны быть какие-то значимые взрослые, которые могут ему в этом помочь, объяснить. Потому что, в принципе, если посмотреть на один день школьника, то его очень часто его день состоит из неинтересных задач. Здесь нужно взрослому человеку помочь создать интересную жизнь для этого молодого человека, маленького человека, да, и показать, где место тем задачам, которые нужно сделать, но, может быть, не совсем они увлекательны. Прийшла весна, однак у цій порі не все розцвітає. Часом нас атакують сухі шкіри, безсоння та пригнічений настрій. Причина – гіповітаміноз. Лікарі кажуть, навесні організм потерпає через незбалансоване харчування та дефіцит сонця. Від цього не застраховані ані дорослі, ані діти. Як зміцнити здоров'я та покращити самопочуття? Знає Марія Требушенко. Ламкість нігтів, випадіння волосся та слабкість – усе це добре знайомо дніпрянці Яні. Щовесни дівчина стикалася з такими проблемами, поки не сіла на збалансовану дієту з високим вмістом овочів та фруктів. Тільки правильні фрукти, правильні овочі, звісно ж, під стать сезону, якщо це осінь, то це, наприклад, яка-небудь тиква, якщо це зима, то, скоріше всього, це будуть, опять же, якісь корнеплоди, які зберігаються, але не картошка, не крахмальна. Ну і яблуки, знову такі морков, яблуки, зелень. Лікарі кажуть, частіше за все люди плутають авітаміноз з гіповітамінозом. Гіповітаміноз характеризується дефіцитом одного або декількох вітамінів в організмі. Серед основних симптомів – втома, апатія, головний біль, сухі шкіри, ламкість нігтів та знижений імунітет. Якщо якогось вітаміна не поступає взагалі, тобто навіть в малих кількостях, то ми говоримо об авітамінозі. Це вже проявляється тяжкими специфічними заболіваннями.
заболеваниями. К счастью, в современном мире авитаминозы в развитых странах практически не случаются. Поэтому у нашего населения, да, скорее всего, может быть гиповитаминоз. Найчастіше у міжсезонні організм відчуває дефіцит вітамінів Е, Д, Б та С. Проте прожогом бігти до аптеки по вітаміни медики не рекомендують. Радше радять звернути увагу на харчування та збалансувати в раціоні білки, жири та вуглеводи. Крім того, вживати щодня не менше 2 літрів води. А от споживання солодощів, булочок та фастфуду варто обмежити. В раціоні повинні присутствувати кожен день всі групи продуктів. Це білки, тобто м'ясо, риба, це яйця, це кисломолочні продукти, це крупи, злаки, це обов'язково овочі різнообразні і немного фруктів. А от нормалізувати вітамін Д за допомогою харчування не вийде, кажуть лікарі. Його наш організм самостійно утворює на 90%, проте лише під сонячними променями. Тож краще якомога більше часу проводити на свіжому повітрі. Необхідно нормалізувати режим дня. А саме, коли організм виснажений після зими, йому постійно хочеться спати. Але після спання він все одно почувається втомленим. Тому якомога частіше намагайтеся відпочивати, намагайтеся виробити звичку лягати та прокидатися в один і той же самий час. Змушуйтеся прокидатися вранці, більше рухатися, активно проводити свій день та якомога більше перебувати на свіжому повітрі. Тож, аби мати міцний імунітет, гарний настрій та здоровий вигляд, треба правильно харчуватися, займатися спортом та уникати стресів. Марія Требушенко, Василь Самовар, Сергій Язовських та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Вісімнадцять медалей і перше загальнокомандне місце вибороли юні спортсмени Дніпропетровщини на командному чемпіонаті України з кульової стрільби. Найбільше нагород привезли додому вихованці Дніпровської спортивної школи номер 1. На змаганнях у Львові вони завоювали 14 медалей у стрільбі з пістолету і гвинтівки. Із чемпіонами турніру спілкувався наш В'ячеслав Куліш. 18-річна майстерка спорту Юлія Діденко не тільки влучно стріляє, а й добре справляється із плигавкою. Це обов'язковий атрибут кожного тренування спортсменки. На турнірі у Львові дівчина виборола 2 срібла. У командній стрільбі з пістолету серед дівчат та у змішаній команді у вправі «Мікс». Однак Юлія не дуже задоволена виступом. Вважає, не вистачило фортуни. Я вважаю, це шаг назад. Я займала перші місця на більш високих соревнованнях. Ці соревновання були як пристрілочні, як тренувальні. Це не тільки моя вина. Ми разом з командником, у нас щось разом не вийшло. Натомість спортивна фортуна посміхнулася 16-річній Єлизаветі Безносовій. Дівчина перемогла в командному міксі та посіла 2-е місце в командній вправі з пістолетом. Це перші її медалі на змаганнях національного масштабу. Дівчина ділиться секрети її успіху, холодний розум та витримка. Моя перша медаль золота була немного волнительна, але ми справились з Ваней, так що... Да, зайняли перше місце. Можна просто розслабитися і не думати о тому, що тобі обов'язково потрібно побідити. Нужно просто працювати в своєму темпі, зі своєю атмосферою. Партнери Єлизавети в командному міксі – Іван Мартинов. Спортсмену усього 14, втім він вже звик до перемог. Тому, каже, розраховував на золото. Золото в міксі. Вийшло 2 наших команди – за перше і за друге місце. Вот мы выиграли. Мы не очень хорошо пострели, ну, более-менее. Наши соперники просто плохо попали. Радіють за своїх вихованців і тренери Дніпровської спортивної школи з кульової стрільби. Додають, це результат щоденної наполегливої роботи в тирі. Ми завжди стремимося, звісно, завоювати медалі, але в цей раз вийшло зайняти найвисокий п'єдестал. І, ну, звісно, емоції переповняють, особливо, коли твої діти, ну, стоять на п'єдесталі і з медалями, з грамотами, це дуже приємно. Наразі юні спортсмени шліфують майстерність у домашньому тирі. Там проводять щодня по 3 години. Наступний для них старт – особистий чемпіонат України серед юнаків, який відбудеться у червні у Львові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Беріть від життя найкраще, залишайтеся з відкритим. На все добре!